Вітаю вас. В ефірі програма «Діловий тижневик». Як відомо, європейські стандарти і цінності залишаються безперечними орієнтирами, до яких треба прагнути. Сьогодні в «Діловому тижневику» ми продовжуємо розповідати про переваги Євросоюзу на прикладі Польщі, де завдяки вдалим реформам і підтримці Євросоюзу вдалося досягти значних успіхів в усіх сферах життя. Також в нашій програмі будуть інші теми, а розпочнемо з рубрики «Цифри і факти». Провідні європейські газотрейдери готові брати участь в тендерах на поставку європейського газу в Україну, оплата якого буде здійснюватися за кошти кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. У Нідерландах зібрали більше 450 тисяч онлайн-підписів за референдум щодо угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Рада директорів Європейського банку реконструкції та розвитку схвалила проект про збільшення кредиту до 300 мільйонів доларів для української національної нафтогазової компанії «Нафтогаз» для закупівлі природного газу на європейському ринку, щоб заповнити сховища для проходження зимового опалювального сезону. В Україну доставлена чергова польська гуманітарна допомога, призначена для людей похилого віку. Окрім продуктів харчування, в Україну везуть також ліки на суму більше 700 тисяч євро. Україна та Японія поглиблять співробітництво в галузі енергетики. Черговий раз на запрошення Генерального консульства Республіки Польща в Одесі наша знімальна група побувала в Польщі. Завжди вражає, як розвивається ця країна. І завжди зміни теж наочні. Про польську столицю Варшаву наша наступна розповідь. Сьогодні Варшава – це культурний, науковий, історичний, спортивний, діловий центр Польщі. Тут дуже органічно поєднані різні архітектурні стилі епохи. Поділяється Варшава на старе місто і сучасне. Під час Другої світової війни старе місто було повністю знищено. Його вдалося відновити вже у післявоєнні роки. До речі, історичний центр Варшави включено до списку ЮНЕСКО, як зразок досконалої реставрації. Панорама Варшави являє собою сучасні споруди. Будівлі, бізнес-центри. Населення становить майже 2 мільйони людей. Після адміністративної реформи Варшава є повятом, що складається з однієї гміни, яка поділяється на 18 районів. Поляки дуже люблять свою столицю, пишаються нею і розвитком, і хочуть ділитися цим досвідом з Україною. Саме з цією метою і організовують такі прес-тури. Ми стараємося показати розвиття нас, передати опит і дійсно підтримувати Україну в її починаннях. То есть поэтому и создаются специальные комиссии консультационные, которые приезжают в Киев, которые рассказывают, как у нас было, которые обучают чиновников, просто заинтересованных людей в Украине, которые могут что-то поменять, вот именно вводить эти реформы, эти изменения в жизнь Украины как государства, естественно, влиять на, благодаря этим переменам, на жизнь каждого украинца. Громадський транспорт у Варшаві, як і у Польщі, взагалі дуже на високому рівні. Рухається чітко за розкладом. На зупинках електронні табло всіх маршрутів. В трамваях, тролейбусах, кондиціонери, телевізори. Окрім того, функціонує у польській столиці метро. Тобто все робиться для людей, для їх комфорту і гідності. У нас є можливість донести до людей, які знаходяться рядышком з нами, о том, як ми можемо перейняти польський опит і воплотити його в нашу життя. Як улучшить нашу жизнь, учесть все плюсы и минусы братского народа и внести в нашу жизнь лучшее, интересное, более яркое. Є ще чимало цікавого у Варшаві. Історичні і культурні місця, спортивні заклади, розважальні центри, які вражають масштабами і оригінальністю. Варшава – це місто, куди хочеться повертатися знову і знову. Модель польської економіки вважається однією з найуспішніших серед країн Єврозони. Як зазначають експерти, цього вдалося досягти завдяки реформам, в першу чергу децентралізації влади. Як відомо, ця модель прийнята за основу і в Україні. Тему продовжить Тетяна Савуля.
Цього року Польща відзначає ювілей. З дня набуття чинності реформи місцевого самоврядування та проведення перших вільних виборів у державі минуло рівно 25 років. Засновник польських реформ Лешик Бальцерович з групою експертів у 1989 році створив план економічних реформ, який мав перетворити керовану економіку в ринкову. Ще тоді, у 1989-му, польську реформу назвали шоковою терапією, тому що вона була хоча і болючою, але швидкою. Майже 10 років пішло тільки на розробку плану, але ефекти від перетворень в країні перевершили навіть очікування. Тож не дивно, що польський досвід зміни моделі влади на користь громади є зразковим для багатьох країн і дуже цінний, особливо сьогодні для України. Це співробітництво почалося в апрелі минулого року. Когда Владимир Гройсман приехал в Польшу и сказал, что бы хотел иметь реформу местного самоуправления в Украине, похожую на польский модель. И спрашивал, попросил экспертов, которые могли бы передать польский опыт, как это в Польше работало. И президент Польши Борислав Комаровский попросил меня, чтобы я координировал эту работу, как бывший мэр Варшавы. И тоже руководитель польских организаций, Союза польських метрополітальних городів і інших. У Польщі реформа місцевого самоврядування була основою для проведення інших реформ в державі. Саме вона вплинула на зменшення корупції на місцевому рівні, зростання підприємств малого та середнього бізнесу, демократизувала країну і призвела до того, що відносини на місцях стали більш демократичними і прозорими. Звичайно, вступ Польщі до Європейського Союзу у 2004 році теж сприяв поліпшенню по всіх напрямках життєдіяльності. За даними відомих аналітичних та експертних організацій США, після 2020 року країною з найкращими економічними і не тільки показниками в Європі буде не Німеччина, а Польща. Якщо ви поїздите по Польщі, ви побачите, як вона змінилась за останні роки. Це реформа, яка вийшла. Була перша сходинка 1990 рік. Ми тоді придивлялися до реформи вищого рівня, тобто реформа повітів та регіональна. Реформа місцевого самоврядування збереже цілісність держави, тож ми раді поділитися з вами таким досвідом. Польща є зразком успішності проведених реформ для України, яка також може досягти такого ж успіху, адже це досить ефективна модель. З проханням отримати практичну допомогу Польщі у проведенні реформ в Україні, пов'язаних з місцевим самоврядуванням, децентралізацією влади саме по польському типу, зверталися до поляків прем'єр-міністр України та голова Верховної Ради. Тож в Україні вже працює група польських фахівців, які протягом необхідного часу будуть допомагати українській владі у роботі щодо проведення реформ. А польське місто Лоць вважається третім в Україні після Варшави і Кракова. Місто з цікавою історією, традицією і хорошою динамікою розвитку. Населення становить 740 тисяч, а бюджет – 1 мільярд євро. Це теж вражає. Дивіться далі. Лоць – одне з найбільших міст Польщі, яке знаходиться в центрі країни, в 120 кілометрах від Варшави. Це велике економічне, адміністративне та індустріальне місто, що швидко розвивається. Найбільш успішні світові компанії відкривають саме тут свої представництва. Наприклад, такі як Bosch, Siemens, Indesit, Gillette, Philips та інші. Розташування міста на перетині головних європейських автострад, аеропорт, невисока вартість землі та оренди, наявність професійної робочої сили забезпечують вдалу можливість для подальшого розвитку Лодзі як економічного центру Польщі. Президент Лодзя Ханна Здановська стверджує, саме система самоуправління довела, що громадяни, які проживають в даному регіоні, можуть самостійно вирішувати та створювати економічні перспективи для свого міста. Зміни, які відбулися в Польщі, стосувалися не тільки політичного устрою, але й економіки. Вони помітно вплинули на певні регіони. Тепер можна впевнено казати про те,
те, що країна стала зовсім іншою. У період трансформації безробітність міста становила 35%, сьогодні лише 9%. Варто відзначити, що саме останні 5-6 років завдяки інвестиціям Євросоюзу, в загальному обсязі вони становлять 80%, Лоць почав стрімко розвиватися. Особливість цього міста полягає в тому, що кожен його житель може взяти участь у розвитку інфраструктури. Наприклад, існує проєкт зі створення велодоріжок. Будь-який городянин може оплатити плитку, з якої зроблено дорогу. На ній буде ім'я інвестора. Одним з провідних понять, яке наразі широко використовується в місті Лоць, є ревіталізація, що означає процес відновлення та пожвавлення міського простору. Польща впровадила народовий програм ревіталізації. Влада Польщі прийняла рішення щодо національної програми ревіталізації, оновлення всієї країни. Лоць активно бере в ній участь. Сподіваємося, що найближчим часом зможемо отримати від 4 до 5 мільярдів злотів на майбутні 5 років для ревіталізації нашого міста. Яскравим прикладом відтворення можна вважати колишню мануфактурну фабрику відомого лодзинського фабриканта Ізраїля Познанського. Ще в середині 19 століття молодик отримав від батька спадок. На ці кошти він заснував фабрику бавовняних виробів, на якій на той час працювало понад 10 тисяч жителів міста. Тепер, після ревіталізації, мануфактура стала найбільшим торговельно-розважальним центром у всій Центральній Європі. Вона налічує 300 концептуальних приміщень, кінотеатр з 15 залами, роледром, скейт-парк, арену лазерних ігор та інші культурно-розважальні об'єкти. До молоді міста ставлення тут особливе. Саме для них владою створена програма «Молоді в Лодзі», яка надає можливість дівчатам та юнакам навчатись в різних вищих закладах міста, вивчати іноземні мови, отримувати стипендію. Також молодь Лодзю до 35 років може придбати житло за невеликі кошти. Ця програма полягає в одноразовій доплаті до іпотечного кредиту, а також пропонується участь у бізнесі, де для молоді створюється вільна економічна зона, кафе, ресторани та інше. Сьогодні Лоць, якому майже 600 років, є одним із найпривабливіших туристичних місць Європи. Саме тут найбільша в Польщі резиденція фабриканта, яка нині є музеєм історії міста. Різноманітні палаци, вілли, музей кінематографії, алея зірок та інші історико-культурні пам'ятки. Особливої уваги заслуговує мальовниче оздоблення приміщень, яке відображає смаки фабрикантів кінця 19-го, початку 20-х століть. Саме тут свої картини знімав відомий режисер Девід Лінч. Продовжуємо діловий тижневик. Підприємство «Злата Таврія» завдяки високим стандартам і сучасним підходам є знаним не лише на Херсонщині, а далеко за її межами. Як це вдається, цікавилися наші кореспонденти. Товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Злато Таврії» створено в 2004 році. Сьогодні це флагман агропромислового комплексу Херсонщини, що складається з декількох підприємств, кожне з яких виконує певне завдання – від вирощування до реалізації сільгоспродукції. На підприємстві застосовують лише сучасні технології і техніку, що дозволяє мінімізувати витрати і вирощувати щедрі врожаї. За якість продукції і зберігання її на складах відповідають висококваліфіковані фахівці. Співробітники лабораторії здійснюють контроль якості вирощеної продукції при прийманні, зберіганні та відвантаженні зерна. З кожним роком компанія розвиває та примножує свій економічний потенціал, адже тут купують нові і модернізують існуючі майнові комплекси, збільшують площу орендованих земель, впроваджують нові технології з вирощування та переробки продукції. Встановили орошение, заложили первый опыт по рису. В принципе, такого опыта в Украине еще нет. Выращивание риса на капле, на капельном орошении, то есть не на чеках, а на капельном орошении. Рядышком здесь видим в одном поле буквально кукуруза. Надеемся, что получим хороший урожай. В том году у нас было порядка 14 тонн кукурузы на капельном орошении. Приобрели поливную машину у наших партнеров завода «Фрегат». 420 метров фронтальную. Надежды огромные, работы очень много. Команда
хорошее подбирается за этот год. В принципе, уже немножко отобрали людей, надежды самые большие. Підприємство орендує біля 8 000 гектарів земельних угідь у різних районах Херсонщини і є надійним партнером для підприємців України та іноземних інвесторів в галузі вирощування та переробки сільськогоспродукції. Злато Таврій співпрацює із провідними компаніями, такими як Нібулон, Каргіл, Кернел Трейд, Банчі Україн, ADM Україн, Гленкор. Очікуваний обсяг виробленої готової продукції в 2015 році більше 20 000 тонн. Незважаючи і на ці цифри, Злато Таврії ставить перед собою наступні завдання: збільшення площ зрошуваних земель, запуск лінії з грануляції пелет, сіна люцерни і комбікормів. За час своєї роботи на Херсонщині Данон Дніпро стала одним із підприємств, яке не лише визначає економічну політику, а є соціально спрямованим бізнесом. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Працювати з урахуванням потреб споживача та щодня завойовувати його прихильність – такий девіз компанії «Данон». З 1998 року світовий лідер працює на ринку молочної продукції в Україні. Після придбання заводу «Родич» у 2006 році компанія «Данон» здійснила повну реконструкцію та модернізацію заводу згідно із світовими стандартами «Данон». Виробничі потужності «Данон Дніпро» наразі дозволяють виробляти питні та десертні йогурти, сметану, молоко, кефір і ряженку. За останній місяць прибуток заводу склав близько 12 мільйонів гривень. Протягом 2 років у нові технології компанія інвестувала понад 55 мільйонів гривень. На даний момент уже багато років інвестування і усовершенствування наших заводів привели до того, що два заводи, які є в Україні, ми один із них, ми перший завод, який був в Україні, це одні із самих високотехнологічних підприємств не тільки в Україні з точки зору виробництва молочних продуктів, але це високорозвиті підприємства і в Європі. Керівник заводу також додав, що цього року компанія пропонувала споживачам нові види продукції. Оновлення відбулося у виробництві нових смаків та за допомогою упаковки в нову тару. Торік було запущено 2 нові лінії фасування для виробництва продукції в упаковці більшого розміру, вартість якої значно менша. Херсонський завод щодоби отримує та перероблює понад 260 тонн молока. Ми 100% гарантуємо те, що ви потребляєте під нашими брендами, ніколи не буде вредно для вашого здоров'я, ви ніколи не будете мати плохих сюрпризів від нашої продукції, тому можете спокійно покупати її на полках магазинів і бути впевненими, що вона пройшла мікробіологічний контроль. На Херсонському заводі працює близько 400 фахівців. Борис Жигалов зазначає, що за всю історію існування заводу жодного разу не було затримок із зарплатою. Дотримуються тут усіх соціальних стандартів, а відтак підприємство має розвиток. Новітні технології мають велике значення в усьому. Це вже аксіома. Для того, щоб виростити якісний врожай, приміром кавунів, теж треба докласти чимало зусиль. Саме у такому фермерському господарстві «Фаворит», де працюють тільки за новітніми технологіями, побувала наша знімальна група, розповідає Ірина Романова. Фермерське господарство «Фаворит» є одним із передових підприємств, яке вже практично 20 років плідно працює на сільськогосподарській ниві у Голопристанському районі Херсонської області. Завдяки плідній праці голови фермерського господарства Івана Яланського та колективу, господарство постійно бере участь у різних виставках, конкурсах і заходах. Також представляє інтереси району в масштабах області та України. Практично щорічно кавуни та дині, вирощені саме в господарстві «Фаворит», посідають перші місця в конкурсах «Найбільший кавун» та «Найбільша диня». Плоди баштанних культур, вирощені в екологічно чистих умовах Херсонської області, завжди цінуються гостями нашого міста. Арбуз – основна культура, тому як піщаний почв, єдина в Європі пустиня, наскільки ви розумієте, і це Олешківські піски, і у нас якраз фірмне господарство знаходиться на пісках. А арбуз в дикій природі, йому 60 градусів на почві і до водички 7 метрів – це от те, що йому треба. Протягом останніх років фермерське господарство «Фаворит» тісно співпрацює з ізраїльською компанією «Адама», яка вже багато років є одним із передових постачальників у багато країн світу високоякісного насіння ізраїльської селекції та тепличних установ. Ми заключили договір з ізраїльською фірмою «Адама Сіменоводської» і почали з іспитання їхніх гібридів арбузов і динь. Далі діло пішло, у нас багато тепличних господарств, які займаються томатами і другими овочами. Наші овочеводи, скажімо так, розпробували їх, вони чудесним образом підійшли до нас. Вже не перший
перший рік на піщаних землях Херсонської області саме завдяки співпраці фермерського господарства «Фаворит» та компанії «Адама» виростають найякісніші врожаї. За ці роки вони зарекомендували себе як найкраще. Саме плоди ізраїльських гібридів змогли ідеально пристосуватись до кліматичних умов нашого краю. Зараз особливою популярністю серед шанувальників баштанних культур користуються кавун сорту «Оскар F1» та диня сорту «Шир». Плоди цих сортів вирізняються особливою невибагливістю, стійкістю до кліматичних перепадів, гарним забарвленням та особливим смаком. І це є справжньою візитною карткою нашого Таврійського краю. В Україні вже зареєстровано 142 з 294 політичних партій. Вони прийняли рішення про участь їхніх місцевих організацій у місцевих виборах. А до офіційної реєстрації кандидатів 51 партія вже почала роботу з виборцями. Загальнонаціональні кампанії, пов'язані з участю їх місцевих осередків у місцевих виборах, розпочали 11 політичних партій. Ще 40 політичних партій проводили свою активність у 5 регіонах України. До місцевих виборів залишається 23 дні. Станом на 2 жовтня офіційно у Херсоні зареєстровано вже 6 кандидатів на посаду міського голови. Це ті кандидати, які повністю надали пакет документів та свої декларації, та кандидатуру яких було вже затверджено. Місцеві вибори ще й не стартували, а брудні технології вже використовуються. Зокрема, так вважає лідер політичної партії «Наш край» у Херсоні, міський голова 2002-2012 років Володимир Сальдо. Нагадаємо, вчора Херсонська міська виборча комісія відмовила йому у реєстрації кандидатом на посаду міського голови. Йому закидають членство у іншій партії, з якої він офіційно вийшов більше року тому. Володимир Сальдо демонструє відповідну заяву, яка датується серпнем 2014-го. Зі слів Володимира Сальдо, будь-яка людина перестає бути партійною і займати партійні посади з моменту подачі своєї заяви. Про це сказано в статті 6 закону України про політичні партії. Таким чином, він не має жодного відношення до партії регіонів з 5 серпня 2014 року. Це, перш за все, юридично взагалі безпідставне рішення. Це перше. Друге. Рішення і сам розгляд цього питання на засіданні територіальної виборчої комісії носило упереджений характер. Ніяких зауважень, ніяких пояснень з нашого боку прийнято не було. Підставою для прийняття такого рішення з точки зору територіальної виборчої комісії стало те, що я начебто перебуваю на сьогоднішній день або на вчорашній день у лавах іншої політичної партії. Все це стало підставою для відмови в реєстрації мене як кандидатом на посаду міського голови. І в тому числі як кандидатом, лідером виборчого списку партії «Наш край». Володимир Сальдо зазначив, діє виключно законним шляхом, тому вже звернувся до суду з позовом про відміну незаконного рішення територіальної виборчої комісії. Також політик вважає даний інцидент прямим порушенням конституційних прав людини, а вчорашні події сприймає як спробу вибити його з нормального робочого ритму. Я не буду стояти осторонь від того виборчого процесу, що зараз продовжується. Ми будемо оскаржувати цю позицію в суді, це раз. Друге, якщо потім з'ясується, що хтось з посадових осіб в даному випадку не просто допустив халатність, а діяв протизаконно, то відповідно теж мої юристи це доведуть. І відповідати прийдеться відповідно до вимог закону також і цим посадовим особам. А члени територіальної комісії виборчі, вони є на сьогоднішній день посадовими особами. Також, як зазначив Володимир Сальдо, партія «Наш край» почала набирати рейтинги і завойовувати реальну підтримку людей. Тому і відбуваються подібні ситуації. Але працювати він буде і надалі, продовжуючи відстоювати інтерес. На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу і з побажаннями миру і добра. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.